Все, мене розкрили. Розкрили агента. Так, чи агентом, до речі, я забув. Зачекайте. Треба ж навести порядок з цим. Так. Де тут що? Так, я за цим аккаунтом. Так, шукаємо. Так, як я там написано? Рустам Ташбаєв англійська. Рустам Ташбаєв. Так, шукаємо мій останній. Останній етер. Ой, не поняв. А, я тут спалився. Так, тихо. Зачекайте. Треба ж зрозуміти, де ти спалився спочатку. Так, Russell Tash. Так, все. О, я себе бачу навіть. Я бачу свій етер. Нормальна тема. Дурнику пальчика покажи, він буде радіти, правильно? Ну, якби я був розумний, то я б не попалився. Тобто я визнаю, що дурень. Так. І що тут написали, зараз я прочитаю. Де ця людина цей? Товариш, якого почали підозрювати, що він неадекват, і йому, ну, по-перше, не може людина нормально заявку написати. От я кажу, написав би нормально з першого разу заявку, то може би пройшло. А так він почав там копіювати, щось переносити, воно все не вміщається, бо отакими літерами написано. Він десь резюме писав отакими літерами. Знаєте, як показують, лящика піймав, отакі літери. То він це скопіював і кинув у вигляді зображення в пошту. Це, ну, я ж кажу, про наших гордих патріотів, да? Гордині, я ж кажу, треба піти продати в ломбард, закласти, а на гроші піти взяти трошки розуму. Тому що, ну, я буду жорстко. Ви не очікуєте тепер, що я буду, бо я такий, ця моя американська ввічливість мене вже довела, да? Ні, я буду казати, я ж, ви знаєте, за що ви мене дивитесь? За те, що я називаю речі своїми іменами, да? Я не розшаркуюсь, реверанси не роблю. От. То піди, заклади в ломбард трошки своєї гордині, та піди купи розуму, збалансуй трошки. А такими літерами він понаписував, воно не вмістилось, йому дали відповідь, що напишіть нормально. Прям так сказали, як дитині. Візьми пальчиками по клавішам, напиши нормально своє резюме. Не треба копіювати звідкиля, бо ти не вмієш це навіть робити, щоб воно було в читабельному форматі. Бо його лист, він там як почав писати про всі заколоти, які тільки в світі існують, де він подівся, я не розумію. Щось не бачу. Ай. І він тут почав писати, що його не реєструють. Так, це перше. А потім він викрив мене. Ви розумієте, що коли людина тебе викриває, тобто я попалився конкретно. От, і зараз в нас будуть торги в прямому етері. Тегайте пана Грицака, Ахметова і Порошенка. Трьох. Тегайте. Ну, я не шуткую, зараз будемо торги робити. Я буду продавати зараз, я буду запроданцем і всіх вас буду продавати. А, зараз, так, я прочитаю. Талановита людина, це ж треба так на кухні сидіти і так вичислити мене, я в шоці сам. Читаю. А, ну, чомусь він українською писати не вміє, не знаю чому. Та ви не звертайте увагу, ви думаєте, що я дратуюсь, я не дратуюсь, ви думаєте, розумієте, люди добрі, ви себе, ну, мене по собі міряєте, ви не знаєте, який я отморожений, я це просто, я прикалуюсь цього, і я це роблю для того, щоб люди, які можуть теж щось схоже думати, щоб вони бачили безглуздість цієї ситуації цих людей. Ось для чого я роблю. Я не реагую, що намагаю себе захистити. Я захищений. На мене, мені там не холодно, не жарко від цього. Зрозумійте правильно. Ви просто думаєте, знаєте, чому ви так думаєте? Тому що ви себе ставите на моє місце, і ви думаєте, що ви б образились на моєму місці. І тому ви думаєте, що я ображаюсь. На кого? Ну, я вибачаюсь, ви що? Прикалуєтесь. Я для чого в багажнику в Німеччину їхав, коли мені було 21 рік? Да, чи в Бродрічку переходив? Щоб потім на старості свого віку ображатися на якийсь нездатніх ні на що? Ось він пише. Ну, російською. Ні, він не агент наразі, він російською. А, ні, це я агент Затіхаріне, бо я вивчив українську. Як хтось колись написав, це тобі центр дав завдання вивчити українську, розумієте? Це мені, я по заданню центру все вивчив. От, він пише, відповідь українцям, де проводиться конгрес.
я повинен дивитися, чи ця людина на конгресі може бути корисною українському суспільству. Ну, це я нормальним людям зараз, да, кажу. От. Тобто, я оцінюю людей по тому, як вони навіть подають заявки, бо ну, дуже мало ми знаємо про людей, да, і намагаюся, якби, коли в тебе досить серйозний рівень психологічної підготовки, да, то ти по будь-якому слову можеш дуже багато чого зрозуміти. Але, повторюю, не пригати до поверхневих висновків, а просто звертати на це увагу і потім, якщо треба, додаткову інформацію набирати для того, щоб вже або впевнитися в цьому, або зрозуміти, що ти помилявся. Відповідь українцям, де проводиться конгрес. Ця людина мене питає, незважаючи на те, що всі інструкції написані вже по 50 разів. По 50 разів вже всім сказали, що ті, хто отримують номер, тільки ті, хто отримують номер делегата, їм кожному особисто буде повідомлення за 2 тижні, щоб люди могли підготуватися до поїздки нормально. Да? Що з дітьми робити, що з картоплею робити, що там, де гроші, може з кимось треба разом їхати і все таке інше. А всі інші дізнаються в останній момент, коли вже security периметр буде зроблено. Про це сказалося 50 разів. Людина продовжує про це запитувати. Якщо людина після 50 інструкцій продовжує про це запитувати, то що я повинен думати про розумові здібності такої людини? І питання, нащо така людина взагалі треба, щоб під ногами плуталась? Добре. Хто організатор? Він ще не знає. Добре. Для яких служб ви в електронке тянете секретну і конфіденціальну інформацію плюс свідетелі? Яка секретна інформація? Олексій Тарасов. Вас навіть прізвище ніхто не змушує там вказувати. Навіть вашу адресу не знають, де ви мешкаєте. А 2 поручителя – це стандартна західна процедура. Це тут на Заході, ти кудись ідеш. І щось хочеш бути частиною чого? З тебе питають 2 поручителів, щоб потім знайти, хто ти такий, якщо щось навіть трапиться. Це стандарт. Ви до цих стандартів не звикли? Ну, слухайте, на острові, де цього капітана Кука з'їли, знаєте, там свої стандарти були. Я розумію. Я вам привіз великий човен, човен великий такий, да, такий з матерії зроблені, да, з хрестами. Я от приїхав до вас, да, і розказую про інший стандарт. Скільки дорога і удовольствие це стоїть? Дорога, шлях майсон. А я думав, да, я думав, ви якоїсь, ну, як по-армянськи зі мною. Дорогой, дорог. Ну, я зрозумів. Я не знаю. Я не знаю, скільки це коштує. Я знаю, скільки коштує приміщення. Але це опубліковувати я не збираю, шановний слідователь прокуратури там кухонної своєї Олексій Тарасов. Тому що якщо я опублікую, скільки стоїть приміщення, то для тих, хто зараз там потіє, всирається, шукає, де ж ми саме збираємося, це вже їм допоможе з пошуком. Да? Бо вони вже тоді більш дорогі і більш дешеві відокремлять з листа пошуку. Ну, такі елементарні речі я ще повинен комусь поясняти. Ну, добре, я не вважаю навіть потрібним людям, які задають такі питання, це поясняти. Це елементарна, да, робота. Конспіративна, чи як її назвати. Це, ну, базисне. Якщо ви цього не розумієте, то ви з дитячого садочку. Я нікому не збираюся опубліковувати. Скільки коштує приміщення? Коли конгресмени тоді з'їдуться, конгресмен and конгресвумен from Ukraine, тоді я запропоную їм ознайомитися з бюджетом проведення конгресу. Саме їм. І також про це можуть знати спонсори конгресу. Тобто люди, я зроблю окреме відео, до речі, я зараз вдома, зараз в мене тут розвантажить ще одне місце, і я нарешті можу відпочивати. Я поїду, зроблю собі зачіску нормально, да, приведу себе в нормальний вигляд, зберу всі чеки, всі ресіти, ще, до речі, ще 3 переводи грошей треба поїхати забрати, вчора не вдалося, не було часу. От, я все це зберу і покажу вам, як ФСБ фінансує, да, цей захід. Ви подивитесь, а я хочу, користуючись нагодою, що багато людей мене дивиться, я пишаюсь вами. Ми є глобальна сила. Коли ви побачите всі ці переклади з Ізраїлю,
з Німеччини, з Франції, з Італії, з Чехії, я не знаю, з Англії, з різних штатів Америки, з Саудовської Аравії. Ну, просто звідусіль, звідусіль. Коли ви побачите, як люди збираються коштами на цю подію, як люди розуміють, що це треба зробити, і як люди за 4 роки безглуздості ще в щось вірять, то я, чесно кажучи, пишаюсь вами, і я пишаюсь тим, що я можу бути навіть частиною цього процесу і бачити вас на цьому конгресі. Ну, добре, давайте повернемося до наших, ну, це, що, кука з'їли, да, на острові, давайте до них повернемося. Це капець. Що він далі пише? Почему меня лично еще не зарегистрировали? Тому що є підозри, що ви ку-ку. Я вибачаю. І вони, ви тільки їх підтвердили. Бо ви все капсом пишете. Це перше, на що люди звертають увагу. Хоча я прислав вам не один ліст з требуваними вами даними. Ну, так а ви що думаєте? Ми просто так, ми ваші дані беремо, йдемо продаємо. Ми гроші на цьому маємо. А вас дуримо. Пан Олексій Тарасов, ми вам кажемо, не вистачає даних, давай ще дані, розкажи, все. Який труси вдягаєш по п'ятницям? Все нам розкажи, а ми їх продаємо, ви що думаєте? Це ж постанова. Це ж, я ж через 90 років пройшов, я не знаю, чому вас 90 років навчили, мене вони навчили чітко. О, я ще це не забув, навіть в Америці. О, так, що далі? А вас люди вже говорять? Що ви ФСБшний, СБУшний проєкт по уничтоженню і виявленню активних патріотів. Слухайте, якщо люди кажуть, я вас прошу, в мене зараз джекпот, 145 мільйонів, у нас дві лотереї, саме головні, 145 мільйонів, здається, Mega Millions, а Powerball у нас 195 мільйонів. Підіть до цих людей, я прошу, я благаю, ой, бляхаму. Я на коліна стану перед вами і все складую руки в молитвенній просьбі. Підіть до цих людей, спитайте виграшну комбінацію. Ну йокалиці, ну ви що? Якщо такі знаючі люди, спитайте виграшну комбінацію. Там, дивіться, там повинно бути, скільки там, 5 номерків і 6-й якби бонусний, і всі треба вгадати. Спитайте виграшну, ну 195 мільйонів доларів, це половину одразу відріжуть, якщо готівкою там ще, ну це ну, 70 мільйонів доларів готівкою. Ви уявляєте, який ми конгрес на ці гроші можемо зібрати? Я вас прошу, якщо люди вам вже кажуть, ні, не так, як зараз, а вас люди вже говорять, що ви ФСБшний, СБУшний проєкт, будь ласка, я погоджуюсь з усім, я проєкт, ФСБ, СБУ, МОСАД і Держдеп усі одразу зібралися і вирішили зробити проєкт. Все, я погоджуюсь. Підіть до цих людей або дайте мені номер телефону цих людей. Будь ласка, ну виграшна комбінація. Ну горить, горить. Мільйони, мільйони доларів. По уничтоженню і виявленню активних патріотів. Слухай, баран, спочатку їх виявляють, а потім уничтожають. А не уничтожають, а потім виявляють. Ну, це, комусь щось не подобається, це моя сторінка. Комусь що не подобається, закрили і пішли дивитися цього. Анаконда, Анаконда там зараз, ціни на нафту, там Петя Порошенко передав ще батальйон танків і всі ці діла. Ідіть туди дивіться, кому не подобається. Кому здається, що я когось оскорбляю чи щось таке. Я просто бачу, що тут дехто припух вже, припух, користуючись моєю американською толерантністю. То дозвольте мені нагадати вам, що мама моя українка і досить скандальна, і геню вона мені передала, я думаю, достатньо, щоб я спам'ятав своє коріння і розмовляв з деякими саме так, як вони заслуговують, припухшими. Добре, продовжимо. Если они или я не прав, то ответьте людям на их вопросы ФСБ, ВФБ. Придурок, а чем я занимаюсь все свой свободный час? Идиота кусок. И вот это, до речи, вчимося манипуляции. Знаете, одна из манипулятивных технологий, это что-то сказать и співбесіднику запропонувати це, оскаржити там, або доказати, що це не так, чи ще, розумієте, да? Це маніпулятивно, це собачка в когось там.
собачка гавкає в когось траку. От. Продовжує він. Вас обвинять в підготовці з преступною властю Порошенка і Ахметова. Да, я в траку сижу і пашу як нігер, нігер. Щоб мене, щоб Порошенко і Ахметов нарешті були мною задоволені. В зачистці патріотів України. Слухай, патріот, ти, я тебе, ну як, зачистив, нормально? Ти відчуваєш зачистку? Що ти чешеш народу часами по ушами, ти ні о чому не говорить. Оце ти вже черту переступив. Іди ти знаєш куди? От туди саме, куди ти зараз подумав. І всі інші. Я ж там написав, рушничок тобі постелю, що ти вже пішов в тому напрямку, в якому тебе всі вже, ну, в розумі вже відправили. Ти бачиш, я чешу по ушам, ага. Предоставте людям документи, не документи, а документи, навіть твоєю мокшинською мовою. Якщо ти українською не знаєш, то ти навіть ту не знаєш. Документи. Що, які документи тобі? Прописку, справку з ЖЕКу, печатку круглу цю, мокру, чи як воно називається, мокра печатка. Ну, що вона така мокра? Що тобі, що ти хочеш від мене? Мандат матросу біля цього Смольного інституту благородних девіз. Що ти хочеш від мене? Предостав йому документи, на що? Які тобі документи треба? Що ти відповідь предоставити? Дайте я подивлюсь. Ну, водійські права в мене є. Що то? Які ти хочеш документи? Документи на конгрес? Це треба йти, було оформитися десь? Де? Де? Скажи, де? Я тебе відправлю. Підеш оформляти. Підеш в чергу там стояти. Все. В КНДА підеш і оформиш конгрес. І можливість знати, куди вони їдуть. А от не скажу. От такий я, да. От всі збираються вже валізи, а я ще не кажу, куди їхати. Все, от не скажу і все. Отака козявка. А потім вже час їхати, а я їй не сказав, куди їхати. І все. Класно буде, да? Уявляєте собі, як я буду ржати. Коротше, він це веде, це ж логіку тут, ну тут же ще логіку треба спочатку знайти, потім ну, зрозуміти, якби. Предоставте людям документи і можливість знати, куди вони їдуть, страхонуться, щоб ви їх не затянули в котел, як нас Параша з Ахметкою продав Путіну Віловайс. Я тягну всіх котел в Європі, да. Там в Європі буде великий котел, потім будуть про це писати в газетах і фільми будуть знімати, який був страшний батл, як ви там билися, а ці імперіалісти, буржуї, оце мальчиш плохий, знаєте, оце я, ото я. Пан Андрій, як ви там? Андрій, Олексій Кибальчиш, Тарасов, я мальчиш плохий. Бочка цього, бля, як воно там, що там було? Дайте згадаю. Школа номер 17 міста Черкаси імені щирого українця Моїсея Соломоновича Урицького. Мені там про мальчиша Кибальчиша зараз. А, я мальчиш плохий. Ця бочка варення, корзина печення. Це вас їх туди тягну. І вам там всім капець. Там буде котел. І все. Так, що тут, зачекайте, так. Щоб людей по дорозі не уничтожили. Тобто, якщо я вам покажу документи, куди їхати, то цим вас по дорозі не уничтожать. А коли ніхто не знає, то вас уничтожать. Ну, слухайте, ну що тут вже казати? Слухайте, я думаю, мені треба вже йти в цю психіатрію. У мене досвід, розумієте, я прийду в Кали сюди, а вони спитають, а що це, ти що лікарем, а ти ж знаєш, лікарем треба ж там, ну то, щоб стати лікарем, це ну, 10 років навчання, мінімум, а потім ще практика і все. Я скажу, ну давайте половину скосимо, бо в мене такий досвід, і я оці всі випадки їм покажу, і я думаю, що там цей рада цих лікарів місцевих, вони погодяться і скажуть, слухайте, йдіть там, чисто теорію там, зачотки поздавайте. У вас такий досвід, що це капець. А то фото, що ви виложив, що ти виложив з другом України Джоном Маккейном, ще ні о чому не говорить, як і твой чос по ушам.
Ну, правильно, він ні про що не каже. Він просто каже про те, що в Russell Senate Building рядом з моїм сенатором від Аризони, якому я колись написав листа щодо постачання зброї України, да, і як треба, ну, що я рекомендую, слабкі точки, да, дипломатії Російської Федерації, щоб дозволили вони начавити, щоб Надію Савченко звільнити, це не має ніякого значення. Це ж взагалі ні про що не каже. Абсолютно. Ні про що це не каже. Що Рустам роботу свою оставляв, брав свої гроші, летів в Вашингтон, зустрічався зі своїм сенатором, да, по там наміченому плану, узгодженому, да, з тафрами сенатора, і з ним спілкувався на ці теми. А він також передавав розвіддані на розташування російських військ на території українського Криму. Кожної гвинтівки, кожного кулемета, кожного військовослужбовця на закодованій флешці, яку він передав сенатору, який потім передав це відповідні органи розвідки. Це все не має ніякого значення. Це фотка ні про що не каже. Подумаєш, я теж можу. Ідіть там, ну, з Трампом сфотографуйтесь, пан Олексій Тлібальчиш Тарасов, сфотографуйтесь з Трампом, викласти. Там Трамп шов, я проходив поруч, там біля туалету його піймав, сфотографувалися. А що? Та з Порошенка сфотографуйтесь, теж крутелик у вас там є такий. Ждем ответа. Если вы не ФСБшный проект по назначению путинско-ахметовского президента или продлению власти нынешнему мразюке. О, так я відповів. Все, я не агент тепер. Я тепер не агент, я відповів. Все, я зрозумів. Я відповів, і тепер з мене це знімається все. Він це називає елемент... Я прошу людям, не собі, а людям, він же адвокат людей, пам'ятаєте, да, ознака радянської людини. Коли не вистачає аргументів, радянська людина починає себе отожнювати з усіма, що нас товпа, да. Ти один, а нас багато, ти один, а нас багато, ти нас не переможеш. І от я прошу людям відповідати на елементарні питання, адвокат. Бачите, вже його, пана Олексія Клібальчиша Тарасова, вже люди наняли адвокатом. А далі хтось йому ще пише там, ну, люди намагаються, знаєте, люди добрі в Україні. В Україні люди, ну, серце добре. Вони трошки таке загрублене, ну, з цих злиднів, да, усього, що привчали одне одному заздрити, ненавидити, да, там, ви при дітях сусідів цих обговорюєте, діти слухають, діти цьому вчаться, розумієте? А, але все ж таки, ну, доброта ж вона є в серці. І хтось там, ну, намагається достукатися, да, до якогось розуму, чи... якогось там здорового глузду, і він відповідає цьому пану, пана зовуть, як я розумію, Данило Галицький, він йому відповідає: проблем нет потерпеть со временем, но у людей сомнения, что их затягивает котел для уничтожения патриотов. Слухай, ідіот, це в тебе сумніви, а не у людей. Не розписуй свій ідіотизм з котлами в Західній Європі з думкою людей. Ти ідіот, шизофреник, параноїк. Тобі на Конгресі робити нема чого. Чому? Не тому, що я нетолерантний, чи я вважаю, що ось ти можеш бути на Конгресі, а ти не можеш. А тому, що ти своєю параноєю там спортиш, ну мінімум півдня вб'єш людей. Люди йдуть на такі пожертви, люди збирають гроші, я працюю, збираю гроші на це. Я від праці відмовляюся. Поки я буду їздити на Конгресі, я б тут заробив би якийсь 2,5-3 тисячі доларів. До речі, мені це коштує все втричі. Втричі, ніж просто купити квітки. І ми йдемо на ці пожертви не для того, щоб якийсь клоун, шизофреник, ідіот, параноїк там став і почав нам розказувати про масонів, про Ротшильдів, про Соросів і іншу херню. Про це розказуй на своїй сторінці, в тебе сторінка є. І будь вдячний, що я тебе ще не забанив. А не баню я тебе, знаєш для чого? Для пропагандистської мети, щоб всі бачили ідіота. І щоб всі бачили, що таке ідіот, і щоб у людей був референс пойнт. Тобто, ну, точка відліку, да? Де, і так, ага, якщо це ідіот, то як не буде ідіотом? Ось для чого я тебе не баню. Щоб всі бачили цей ідіотізм.
Продовжив він. Не хочете відповідать. Слухай, ну іди в школу, навчись писати хоч грамотно. Не хочете відповідать всім людям, то відповідьте мені. А люди, хто хоче відкрити людям глаза, ті відкроють. Ну смотрите, що поздно для вас не було, якщо ви в преступному зговорі з Парашей или Ахметкою. Слухайте, що то у вас цей, ну, всесвіт, тільки Параша і Ахметка, а інші? А Фірташа ви куди діли? Я вибачаюсь, дупу якусь запхнули чи що? А Коломойський? А Медведчук? Що ви не слово про Медведчука? То ви агент Медведчука! Ви ж слово про нього криво не сказали жодного разу. Ви агент Медведчука, ось за вашою логікою. Це капець. О, він ще не зупинився. Він мені пише, я твій час уже слушаю не один день. То не слухай. Щебень є? Вийди на подвір'я, щебень є? Земля є? Запхай вуха? І займайся далі, там розслідуй цих всіх, ну, змови всі злочини. Ти відповідь людям на ті питання, що їх інтересують для їх безпеки, яку я написав в ОБ. Відповів. Зараз ще буду відповідати. Так, хтось затегав Порошенка, Ахметова і Грицака. Панове, Льоша Дмитрашковський, впізнає свій, як ви, карман називаєте, чи як це називається? Оце називається хард-драйв. На ньому усі дані усіх учасників Конгресу. Не тільки це. Ще яка така інформація, що ви собі навіть не уявляєте. Так, пан Грицак, починаємо торги. Начальний цей $5000. Пан Порошенко, пан Ахметов, хто більше запропонує, продаю. Ну а що робити? А ви що думаєте? А я що? А я ні що. Я що, віслюк тут пахати всі в утраку? $5000. Це початковий. Ви не думаєте, що я за 5 віддам? За 5 не віддам, якщо ви мовчати будете. Взагалі не віддам. Набивайте. Я очікую, ну хоча б, я знаю, там 1175. Давайте. Починаємо торги. Вся інформація по всім учасникам Конгресу тут. Дуже таємна. Імена та прізвища. Та деякі навіть імена не вказали, а тільки телефонні номери дали своїх поручителів. Навіть імена не сказали. Люди не позвонить, навіть не знають, як звертатися. Ну, давайте, так, $5000, перший цей біт, чи як це, аукціон, продаємо. Всіх продаємо. Що він далі пише? Ну, поки торги, я вам далі буду читати. Так, ви затегли? Порошенко, Ахметов і Грицак, трьом продаю. ФСБ, хтось там, ну вони там все одно під чужим іменем напишуться. Якийсь клібальчиш прийде, це буде ФСБ. От. Тобто продаю всім. Хто більше заплатить, тим видаю. А що мені, шкода? А на що я старався? Ви що думаєте? Мені що, робити нема що? Замість того, щоб там порнушку якусь подивитися, да? Або відпочити, Рустам бере і цей ветер виходить. Ну тут своя порнушка. А. Мені що, я ви що думаєте? Просто так все робив? Ви дуже правильно все розміркували, ну, по собі, да, посудили. Як це людина може щось робити там від щирого відчуття, серця, або за безплатно. Також не буває, правильно? Ну, правильно, так, а ви що думаєте? Ось я зібрав, всі тут. Льоша Дмитрашковський, твій карман іде в СБУ, чи в ФСБ, чи в яке ще ШМББ, я не знаю. Хто більше грошей дасть, приїдуть марсіані, дадуть більше, я марсіанам віддам. Можете собі уявити, що буде після цього? Вас, а він пише, вас вичислили, ну рахувати він точно не вміє, бо він вичислити не може написати, нормальні патріоти, тобто патріоти є нормальні і ненормальні, і ви себе, звичайно, одразу до нормальних, да? А хто, може хтось розсудить, хто нормальний, хто ненормальний, чи ви вже розсудили все, ясно, нормально, і не удаляй тільки мою переписку. Я твою переписку там, я що тобі, ну цей, я тобі що, рабай, щось там тобі, твою піписку чи що там, удаляти, щось там вирізати, обрізати, я цим займатися не буду. Твою переписку, чи як ти тут пишеш, ну коротше, ви б зрозуміли, ну прочитайте, я ж не вигадую, от мій попередній етер, прочитайте коменти цього великого розвідника. Великий цей Шерлок Холмс, все він вже знає. Не удаляй тільки мою переписку. Ні, твою
піську я удаляти не буду. Я таку відповідальність на себе брати не буду. І що відповідь людям? І що відповідати людям? Та я вже ж скільки людям, ну добре, ще відповідаю вам, люди, що... Люди, я вам відповідаю, що ця людина, Олексій Кибальчиш Тарасов, розкрив страшний заколот, спонсорований Ротшильдами та Соросом. Тракт – це просто декорація, його насправді не існує. Так, тихо, тихо, там ще не розвантажили. Ну, це я це, ну так, вигадую, начебто там щось відбувається, задній фон. Ну, ви ж знаєте, це 25-й кадр. Що воно так шатається, що вони там роблять, я не розумію. Ці мексиканці, за ними ще треба приглядувати. Вони тут приїхали через кордон і витворяють. Думають, що тут Мексика. Розвалять щось. Ну це неправда. Це насправді я так, ну, роблю все, щоб виглядало все натурально. Начебто там трак є позаду мене. А насправді це зелений фон. І, ну, наклали, знаєте, цей бекграунд. Наклали ці фотомонтаж. Фотомонтаж. О. Так, переписку ми вирішили... обрізати. Обрізання не робимо сьогодні. Так, відповідь людям, ну, продовжую відповідати людям. Неужели мало преступлень совершило ОПГ вашого Параши і Ахметова для того, щоб їх арестувати? О, я вже піднявся, вони вже мої. Вже не я на них працюю, а вони на мене працюють. О, мені подобається, якби, хід вашої думки. Продовжуйте, продовжуйте. Для того, щоб їх... А, неужели мало преступлень для того, щоб їх арестувати? Я думаю, що немало. Пане Олексій Кибальчиш Тарасов, ідіть заарештовуйте. Я ж вам не заважаю. Що ви хочете, щоб я... Ну, слухайте, я зараз знаходжусь в Фінікс, Аризона. Воно американський прапор. Воно прапор Аризони. Давайте я вам покажу. Ну, що? Декорація, декорація. Це оптичний сліпбан. Воно, дивіться там, бачите? Воно, бачите, два дерева, будка. Бачите, будка, це security. Жовті стопчики, це щоб дебіли іммігранти на своїх траках і причепах не в'їхали і не знесли цю будку, бо знесуть. Бо половина на Віслюках їздила. О. А воно, бачите, таких три таких цих, і там таких три прапора. Білий – це прапор, мабуть, цієї фірми. Трохи далі такий, там, жовтий, блакитний, червоний – це Аризони. А американський, за американським законом, повинен бути вище будь-якого іншого прапору. Ось, він там, ну, бачите, вітра нема. Зараз ідеальна, ідеальна погода, щоб запустити дрон, бо ми шпигуни, ми такі, ми, ну, дрони запускаємо, шпигуємо, шпигуняємо і все таке інше. От. І, тобто, ви хочете, щоб я зараз все покинув, от взяв, покинув, і пішов Порошенко і Ахметку заарештував, а ви будете лускати насіння. Ні-ні-ні, пан Олексій Кибальчиш Тарасов, так не буде. Йдіть і арештовуйте. І арештовуйте, що ви до мене це... доколупалися. Дайте віконечко, да, бо воно лупить прямо в матрицю. Матриця, знаєте, що таке, да? Так, зачекайте, щось в мене обличчя пересвічене. О, о, приємно, да, художньо, нормально. Продовжуємо. І для чого вам нужно висвічувати патріотів активних? Що це за активні патріоти? Є активні патріоти, є пасивні патріоти? Я, ну, це в партії Ляшка, я думаю. Там є активні патріоти, є пасивні. Там, ну, кому цікаво, треба поз'ясовувати, хто там активний, хто зверху, хто знизу і все таке інше. Я же висвічую всіх. Всіх висвічую. От ви вже знаєте. От ви знаєте про всіх усе, да? Це я висвітив їх, значить. Всі вже, всі знають про всіх все. Тобто кожен учасник конгресу вже знає всіх інших учасників конгресу, вже засвітив, куди вони їдуть, да, щоб по дорозі їх перехопили та повбивали всіх. Да? Котьол де буде збиратися, ну, щоб зібрати, щоб там, я вже так примітив, щоб там ліс був, там болото, ну, щоб нікуди вони вже не ділись, щоб ці Західній Європі, ці всі Ротшильди, Ротшильди накинулись на них, і Сорос там ззаді підійде, і вони їх всіх... Ну, от зроблять їм, що капітану Куку зробили, да, на тому острові. А висвічую я, ось, бачите, ось, збираю. Так, що там з торгами? Що там? Що там? Що там? Ахметов 10 тисяч? Ні, ні, це недостатньо, це мало. Давайте, давайте, набивайте. Набиваємо, набиваємо. Я що, я тут старався півроку, слухайте, по ушам чесав, я для чого це робив? Для чого я це робив? Ось, вся інформація тут. Терабайти інформації. Ну, терабайти, це так. Ну, для форсу, не кажіть, щоб ціна була повище. Тут все є, тут є все, ви собі не уявляєте. Тут такі є секретні архіви. То, що Конгрес, то взагалі, навіть я за секрети великі не враховую.
Ответь людям, где их ждет котел. Они и оттуда выйдут, не из таких выскакивали. Так, котел, котел, так, в Західній Європі. Ну, я не знаю, де там у вас магазин, де продаються ці, ну, джбани такі великі. Тут у нас можна пошукати десь серед емігрантів, оці емігранти, що з Ближнього Сходу, в них є такі ці, ну, де плов робити, всі ці діла. Тут такий котел, дуже важко знайти, до речі. Сірко або Батіров не витрачає енергію на дурнів. Люди мені пишуть. Та я на них що? Я витрачаю енергію. Я всім під настрій. Ви подивіться, скільки смайликів, люди сміються. Я настрій всім сьогодні піднімаю. От. Бо, ну слухайте, реалі. Ви ж бачите, які реалі. Коли палата номер 6, вона ще в якомусь там шпиталі закритого типу, то це одне. Але коли ти виходиш на вулицю або йдеш в Фейсбук і бачиш палату номер 6, то це вже страшне. І це може людей деяких навіяти на песимізм, якийсь депресію. Не думайте про це, ви що? Збирайте інформацію на активних патріотів. Також робіть додатковий лист на пасивних патріотів. Тобто активні є, да, є пасивні. Ну, зрозуміли, да? Хто зверху, хто знизу, хто, ну, в кого яке подобання ці, ця сексуальна розбещеність, да? От, збирайте їх, а потім ви можете це продати і дуже так дуже непогано жити. Слухайте, я, мені ж там і Путін зарплату платив, я пам'ятаю, писали спочатку. Потім хто мені? Медведчук постійно мені щось платив. Зараз я вже не знаю, хто. Ну, я, чесно кажучи, задовбався, бо мені всі щось платять, а платіжки щось не приходять, да? Ну, ці корішки чи що там. Ну, хоч щось. Я вже не кажу про готівку. Ну, так, і все. І тут він вже все це порозказував. Я нікого не дискредитував і не засирайте людям мозги. Знову люди. Пан Олексій Тлібальчиш Тарасов, ну, хто вас наймав оцим адвокатом людей, я не можу зрозуміти, ви мені поясніть. Я лично задавав адекватні питання для безпечності своїх побратимів і інших громадян. Слухай, ти... адекватні питання для безпечності. Іди заарештуй Пороха. В зв'язку з цим... І одразу висновок іде. А, ви не відповідаєте. В зв'язку з цим всі заінтересовані в Конгресі люди, в тому числі, кому дзвонили... Вынуждены считать вас ФСБшно-СБУшным проектом, вынуждены, я змусив їх, да, понимают, кому они засветились. Да, вы мне засветилися всі. Ви всі мені засветилися. Ось ви тут всі у мене під номерами і ваші, як це, соратники, да, тобто ваші родичі, бо половина людей родичі вказують, ну, а кого вони можуть казати поручителів. От ви і ваші родичі всі в мене тут, а? Так, пан Грицак, що там? Що, в бюджеті грошей не дали? Ні, не дали. Порошенко, що, 15 тисяч? Ні, це мало. Що ви прикалуєте? Що мені 15 тисяч? 15 тисяч я, ну, можу, ну, такий харлепіти купити, ну, такий другий з кінця, якби, новий. Ні, я хочу щось таке серйозне, я хочу. Мені подобається, не знаю, Mercedes S-клас хочу. Це 200 тисяч доларів піди, віддай вашому салоні в Україні. Ви ж на таких їздите, так? Ну, я хочу щось таке, ну, щоб вже я відчував, що я не зря спалився. Це ж ця натовп цих людей, я буду ж мене ще шукати по всьому світу, розумієте? Я ж, ну, мені ж треба віллу якусь, може, там, в Іспанії, на узбережжі, щоб я сховався, щоб була охорона, щоб забор був трьохметровий, всі діла. Ви що думаєте? Ні-ні-ні, я за 15 тисяч доларів навіть розмовляти не почну. Так, що тут все? Ну, все. Олексій, він ще щось тут пише, да. Він вважає всі свої питання абсолютно адекватними. І він розуміє, що реакція людей, коли йому запропонували трошки якби думки зібрати в купу та зосередитися, він сказав, що це СБУшники заволновались. СБУшники, я розумію, що СБУшники заволновались і іщуть виходи з положення. Слухай, пан Олексій цей Тлібальчишович Тарасов, ми зараз всі повсиралися і шукаємо, не можемо вийти вигін з такого положення, бо ти так нас прижав в кут. Ти так нас зажав, ти так все розкрив, що я просто не знаю, що робити. В чому я не прав? Тобі ще треба доказувати. Тобто ти нас ставиш в позу, щоб ми тобі доказували, в чому ти не прав. Так я, ти от одне не розумієш, з ким ти зв'язався. Я тобі кажу, що я поздоровляю вас з розкриттям чергової змови та таємної операції СБУ та Порошенко
рисочка Ахметова. От. Спочивайте на лаврах та можете усім тепер розказувати про успіх вашої справи. Ви тепер можете бігти по всьому Фейсбуку, пан Олексій Кібальчишович Тарасов, і розказувати, як ви викрили чергову змову, і який Ташбаєв ФСБ, СБУ та Мосад агент, і всі ці діла. І я вас не буду навіть банити або зашкоджувати ваші діяльності. Тому що розумні люди, вони навіть ідіотів собі на користь використають. Тому що коли ви понесете негативний піар, то він ще більш ефективний, ніж позитивний. Коли ви почнете розказувати про Конгрес і який Ташбаєв запроданець, це приверне увагу багатьох обивателів, які люблять подивитися якусь полуничку, да, якусь там скандали, якісь сенсації. І ці люди, деякі з них, навіть підуть до того, що попадуть на сторінку Конгресу. І там вони вже для себе прочитають, зроблять свої висновки. І дехто з них навіть стане прихильником цієї ідеї, а вас буде вважати за чергового городського сумасшедшого. Що, ну, по факту воно і є. Тобто біжіть, розказуйте. Я вам рушничок постелю. Ну, ви вже туди, куди вас якби всі подумки послали. Ну, так якось зайдіть ще так, щоб це все розповсюджуйте. Розповсюджуйте. Ну, і в принципі, такі от події. Хтось там каже, Рустам, ти там не витримаєш, як ти не перегориш, і це таке, та ви що, я? Це ж мене тільки їхня енергія, вона мене підпитує, розумієте? От, ну, зараз мені легко займатися цими жартами. Зараз, сьогодні я приведу себе в порядок, я вже сказав, да? І розпочну інструкційне відео, як готуватися до Конгресу. Вам треба для себе, наприклад, буде визначитися, чи ви є в ролі свідка, чи ви хочете якусь пропозицію. Пропозицій дуже багато таких, які нам навіть не варто вислуховувати. Ви це розумієте, да? Бо стільки людей ходить своїми там теоріями врятування, ну, цивілізації людської, що просто капець іноді, да? Коли про це все подумаєш. От, але ті, в кого є конкретні пропозиції по тому, як боротися з цією системою в рамках того, що робить Конгрес, а Конгрес, повторюю, ми розглядаємо злочини цієї системи, і ми всьому світові демонструємо, що це не просто якісь окремі випадки, що це не просто, да, у нас там є якісь питання, ну да, у нас є влада, у нас є держава, ну у нас там просто якісь остаточні питання, як дехто там з діаспори пише, да? Ні, у нас вже не просто питання, ми вже задовбалися, що наші хлопчики, я дивитися на це не можу в стрічках. Я не можу, подивіться на цих хлопців. Молоденькі діти, ці блакитні очі, ці русяве волосся. Їх мама виховувала, виношувала. Батько виховував. Оберігали його, ростили щастя своє. Для чого? Якщо це війна, вона війна для всіх. А не для якогось прошарку населення. Це для всіх війна. Де таке бачено, щоб діти великих політиків не були на цій війні? Не поїхав там десь, посидів півтора місяці і ОБД отримав. Ні, вони повинні бути, приймати участь в цій війні. Тоді ці політики, думаючи про безпеку своїх власних дітей, будуть, як оці нації, думати про безпеку дітей пересічних громадян, які виконують свій обов'язок. Ці діти гинуть, вони виконують свій громадянський обов'язок перед нацією, перед державою. А ці уроди його виконувати не збираються. Не тільки у військовому сенсі або етичному, а навіть мінімальних державних обов'язків. Тому ми це повинні продемонструвати всьому світові, що ми з цим не згодні, не просто у вигляді якогось мирного маршу, а що ми є нація. І що від нас залежить майбутній розвиток цієї країни. І що ми беремо ініціативу в свої руки. Ми не очікуємо якийсь там дорослі якісь країни, так звані, да, мені писали. А як же ви без підтримки? А як же без фінансування? А як же без того? А ось як!
Я покажу вам відео, подивитесь всі ці ресіти, всі ці, що я там де рукою помітив, хто там що надіслав, звідкиля. Ви подивитесь, скріншати зроблю, ну мені треба сісти і позамальовувати імена, да? Ну, я ж всіх свічу, да? Всіх котел збираю. Що вже? Розвантажив? That's it? Yeah, that's it. Thank you. You got about a good receipt? You paid 70, right? Yeah, I did. Alright. Thank you. Так, ну все, мені треба переїжджати на нове місто, і я поки що все роблю досить вдало, і на тому місці я сподіваюся, що мене тримати довго не будуть, і тоді я зможу, ой, та ще там возитися треба поставити на обслуговування. Рекол, знаєте, що таке рекол, да? Ну ви ж не знаєте, що таке. Купляєш машину нову, або, ну там, не дуже нову, або до 3 років, і якщо ті, хто виготовляв цю машину, знайшли, що там, або за статистикою там аварії, або ще щось, що там щось не так, то вони за свій кошт роблять рекол, тобто викликають всі ці машини, ви привозите машину на ділершип, і вони за свій кошт міняють якісь там деталі, чи якусь там проводку, чи що ж, на більш надійну. Тому що існує такий закон в Сполучених Штатах захисту прав споживача, да? І він працює. І якщо ти хочеш на цій території мати бізнес у вигляді автомобілебудування, ти повинен цього закону притримуватися. Тому цей трак 18-го року я сьогодні привезу на величезний ділершип, найбільший в Україні у нас в Фініксі є, і хоч він ще новий, щось в ньому будуть колупати, щось будуть міняти на більш надійніше. Саме так повинно бути в Україні. Для цього треба, щоб були люди, які навіть знають, що це таке, да? І як це впровадити. А на ці кугути, дикуни, тумба-юмба, і ці, що груди пнуть, і живуть там десь там 500 років тому, там щось сталося, і ми такі горді тепер. А що сьогодні? А що завтра? От для сьогодні і завтра скликається цей конгрес. Для сьогодні і завтра збираються нормальні, адекватні люди. Да, дані яких тут. І подвійне кодування. Бо коли вони в мене купляться за 175 тисяч доларів, вони ще не знають, що ще 500 тисяч доларів буде коштувати код, щоб відкрити і прочитати. Ну, розводнячок, да? 90-х років. А що ви думали? Все, дякую за увагу, дякую за розуміння. Сподіваюсь, ви мали гарний настрій зі мною. Я їду працювати далі. І будуть етери сьогодні, сподіваюсь. Завтра обов'язково будуть етери. Буду пояснювати. Будемо вже готуватися. І вже будемо відкривати завісу секретності. І вже, починаючи з завтрашнього дня, ті, хто є зареєстрованими, ви вже будете знати, в яку країну, в яке місто ви їдете, щоб ви вже годували свою подорож. Да. І їсти теж треба. До речі, я ще нічого не їв. Дякую. До нових зустрічей.